Ми з вами постійно в пошуках яскравих вражень. А чи замислювались ви, які емоції отримують ті, хто створює враження для нас? Розкриємо маленькі таємнички. Продавці обожнюють поспілкуватися з гостями, порадити вино до святкової страви, вислухати веселу історію про вашого папушка чи подискутувати на тему дихотомії добра і зла. Що? А, головне – це тепле ставлення та дружня підтримка. Пекарі пишаються, коли на аромат свіжоспечених булочок збігаються гості. Навіть ті, хто не їсть після шостої. Таємниці мають не тільки співробітники. Ми знаємо, що ви шукаєте знайомих касирів, які завжди дивують гарним настроєм. Насправді, котики-касири запам'ятовують вас. Вони дуже радіють, коли ви приходите до них знову. А пам'ятаєте, коли, працюючи вдома, захотілося їсти, але на ручках котик? Доводиться викликати доставку. А що відбувається за дверима до очікуваного дзвіночка? Для смаковершників це хвилююча мить. Ніби перше побачення. Так, щастя у кожного своє. Але як би ви не щасливились, ми з вами –